Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельмошко. Ми, як завжди, на каналі «Одеса і транспорт». Зараз ми знаходимося на станції Бершадь. Це вузькоколійка Гайворонська, це Вінницька область. І зараз ми здійснимо подорож під старим паровозом на старих вагонах від Бершаді до Гайворона і від Гайворона далі до станції Хащувате. Це зараз та діюча ділянка Гайворонської вузькоколійки, яка відновлена у 2021-2023 роках. А також ми дізнаємо трохи більше про історію цієї вузькоколійки і про історію вузькоколійок в Україні загалом. І подивимося в тому числі історичні кадри, а також сучасні кадри тих ділянок вузькоколійної залізниці, які зараз вже не існують. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі буде дуже цікаво. Поїхали! Зараз вузькоколійка з центром у Гайвороні має довжину 130 км і простягається від Рудниці, де є станція стандартної колії на залізничній магістралі Жмиринка-Вапнярка-Одеса, аж до Голованівська, куди підведена малодіяльна стандартна залізнична колія від вузлової станції Помічна. На вузькоколійці виконується зараз лише пасажирські перевезення, оскільки перевезення вантажів тут припинилося ще у першій половині 1990-х років. Станом на початок 2023 року тут курсують дві пари приміських поїздів від Гайворона до Рудниці, окрім суботи, коли є лише один поїзд. Ділянка вузькоколійки від Гайворона до Голованівська не має регулярних рейсів ще з 2019 року, проте у 2023 році було відновлено вузькоколійну колію та епізодично здійснюється рух туристичних поїздів від Гайворона до станції Хащувате. На всій вузькоколійці, окрім вузлової станції Гайворон, є зараз лише тупікові станції з колійним розвитком у Рудниці та Голованівську, а також роз'їзди на станціях Бершадь та Грушка. Всі інші станції були ліквідовані і перетворені на звичайні зупинні пункти. Всі відгалуження до різноманітних промислових підприємств були демонтовані у 1990-х і на початку 2000-х років. Постійний наявний парк рухомого складу Гайворонської вузькоколійки налічує зараз 4 тепловози Ту-2 та 6 пасажирських вагонів марки ПАФАВАК виробництва кінця 1950-х, початку 1960-х років. Також є збудований у 1950 році паровоз серії «Германський репараційний», тобто ГР-280. До них у 2022-2023 роках додали на тимчасовій основі ще один тепловоз Ту-2 та один тепловоз Ту-7, які були евакуйовані з Антонівської вузькоколійки у Рівненській області, а також декілька пасажирських вагонів ПВ-40 з Київської та Запорізької дитячих залізниць. Також на тимчасовій основі у Гайвороні працює паровоз ГР-336 з Київської дитячої залізниці. Крім них, також є непрацездатні тепловози Ту-3 та Ту-4, які колись згодом будуть ремонтувати хоча б до стану музейних експонатів. А ось постійно, так би мовити, прописався у Гайвороні найстаріший зараз діючий в Україні паровоз. Це маленький вузькоколійний паровоз серії 159, збудований ще 1938 року, який багато років працював на Дніпропетровській дитячій залізниці, потім виконував туристичні рейси на Західній Україні, а згодом понад 20 років стояв на постаменті у Чернівцях. Зараз цей паровоз відремонтовано, відновлено, і він працює і буде працювати у Гайвороні. Окрім того, на постаменті у Гайвороні стоїть найстаріший зараз паровоз, який зберігся в Україні. Це маленький вузькоколійний паровоз МТ-202, який був збудований у Бельгії ще у кінці 19 століття, раніше ніж 1895 року. А тепер трохи про історію Гайворонської та інших вузькоколійок взагалі. Поява у кінці 19 століття в Україні цілої мережі вузькоколійок, які носили назву «Південні під'їзні шляхи», пов'язана з приватною акціонерною компанією, яка називалася «Перше товариство під'їзних залізничних шляхів у Росії», яка була заснована видатними інженерами та бізнесменами Болеславом Лаврентієм Яловецьким та Федором Єнакієвим. До речі,
тим самим, на честь якого зараз називається місто на окупованому росіянами Донбасі. Саме вони розробили і технічні умови на будівництво вузькоколійних залізниць шириною колії 750 мм і почали на практиці втілювати їх у життя, за що і потім у царській Росії їх іменували королями вузькоколійок. Справа у тому, що будівництво залізниць вузької колії було в 2 і більше разів дешевшим за будівництво залізниць стандартної колії і дозволяло економічно вигідно обслуговувати невеликі населені пункти з перевезенням пасажирів і вантажів. У підсумку оце зазначене товариство до 1914 року побудувало 1184 версти вузькоколійок на території Російської імперії загалом, з яких 581 верста була на території сучасної України. Величезна мережа вузькоколійок у центральній Україні почала зводитися з 1895 року. Першою стала лінія між Житомиром і Бердичевом. А потім будівництво пішло на південь від Бердичева через Калинівку до Гайворона і до 1900 року з відгалуженням на Вінницю. Одночасно у другій половині 1890-х років почали будувати ще одну гілку вузькоколійки з сполученням Рудниця-Ольвіополь товжиною 183 версти. Потяги по ній пішли вже у 1899 році. Обидва кінцеві пункти цієї вузькоколійки були станціями двох магістральних напрямків – Одеса-Бірзула, це зараз Подільськ, Жмеренка, і Бірзула-Єллісе-Ветград, нині Кропивницький. Вузлом на двох лініях вузькоколійки стала станція Гайворон. І саме тут побудували велике паровозне депо і майстерні з ремонту паровозів, які згодом розширилися до цілого заводу. Вузькоколійна мережа південних під'їзних шляхів обслуговувала головним чином цукрові заводи Подільської губернії. По цим вузькоколійкам перевозили як цукрову сировину, тобто буряк і потім цукор, так і вугілля, яке використовувалося як паливо для заводів, а також і все інше. Вузькоколійну залізницю будували досить ґрунтовно. Це стосувалося і як самого шляху, про пристрої, при будівництві якого використовувалися кам'яні і чавунні водопропускні труби, кам'яні і металеві мости, так і станційних споруд. Також виконувався досить великий обсяг земляних робіт. Для заправки паровозів водою на багатьох станціях будували водокачки. По стану на 1914 рік загальна довжина вузькоколійних південних під'їзних шляхів становила, як ми вже казали, 581 версту, тобто 620 кілометрів. По цій мережі курсували не тільки товарні, але й пасажирські і товаропасажирські поїзди. Однак їх швидкість руху була невисокою. До 1910 року мережа південних під'їзних шляхів обслуговувала 67 паровозів, 135 пасажирських, 25 багажних і 1364 товарних вагона. Вже 1915 року найпершу ділянку вузькоколійки від Бердичева до Житомира перебудували на широку стандартну колію, оскільки вона на той час вже не задовольняла потреби у перевезеннях, які особливо збільшилися під час Першої світової війни, коли лінія фронту підійшла після відступу російської армії майже до Житомира. Потім у 1920-х роках та пізніше вже за часів радянської влади протяжність вузькоколійки зростала. Протяжність по ділянках, починаючи від Бердичева, становила приблизно так. Таким чином, Бердичів-Холонецька – це був 61 кілометр, до Калинівки вже 76, до Гуменного – 115 кілометрів, до Зятківців – 234, до Гайворону – 296 кілометрів, до Голованівську – 356 і до Підгородної – 405 кілометрів. Працювала також важлива гілка Гуменне-Вінниця довжиною 16 кілометрів, а також лінія Холоневська-Сенки довжиною 42 кілометрів. На лінії Гайворон-Рудниця довжиною 77 кілометрів з'явилися
додаткові відгалуження Дохно-Чечельник довжиною 12 кілометрів, Бершець-Бершець-Завод, пізніше це називалося Пилипонівка довжиною 5 кілометрів, а також Рудниця-Попелюхи-Кам'янка довжиною 42 кілометри. На лінії від Гайворона до Підгородної були бічні лінії на Покотилово, Перегонівку, Колодисте і Ташлик. Всі ці вказані промислові лінії були до кар'єрів, цукрових та інших заводів. Однак у міжвоєнний період була розібрана ділянка вузькоколійки від Підгородньої до Первомайська, колишній Ольвіополь, оскільки там вона дублювалася магістральною залізницею широкої колії на лінії Помічна – Бірзула, потім Котовськ. Потім у 1939 році була збудована досить велика лінія від Рудниці до станції Попелюхи паралельно ширококолійній залізниці, яка продовжувалася далі до Кам'янки Дністровської вже на кордоні з Молдовою безпосередньо на березі Дністра. Також ця лінія мала відгалуження від станції Попелюхи до цукрового заводу у селі Чорномен, де є архітектурна копія Білого дому. Ця лінія від Попелюх до Кам'янки була з'єднана з основною вузькоколійною залізницею лише наприкінці 1940-х років. А потім у 1999-му всю цю вузькоколійку від Рудниці до Попелюх, до Кам'янки Дністровської і Чорномена розібрали. І ми зараз бачимо її залишки у цьому ролику, в тому числі у вигляді шляхопровіду, по якому вона колись перетинала ширококолійну магістраль біля станції Попелюхи з дуже цікавою конфігурацією колій, петлями, а також стару будівлю вокзальчику на станції Попелюхи. Від самої Рудниці також була невелика суто вантажна лінія на кар'єри біля села Ставки, яка також по іншому мосту перетинала залізницю широкої колії. Максимального розквіту і розгалуження мережа вузькоколійних залізниць в Центральній Україні досягла у 1950-х роках, проте не всі ділянки перебували у віданні Міністерства шляхів сполучення і, відповідно, частина з них залишалася суто промисловими під'їзними коліями. В основному вузькоколійна мережа залізниць входила до складу Південно-Західної і Одеської залізниць, хоча певний час існувала Вінницька залізниця, і ця мережа складалася з основної меридіональної гілки напрямком північ-південь від Бердичева до Гайворона і широтної зі сходу на захід сполученням Кам'янка-Дністровська, Рудниця-Гайворон, Підгородня. На мережі вузькоколійок було три великі вузькоколійні локомотивні депо – Холоневська, Вінниця і Гайворон. Також невелике локомотивне депо було у Рудниці і, можливо, у Кам'янці. Саме у 1960-х роках вузькоколійку в основному перевели на тепловозну тягу. Це були тепловози Ту-2, а паровози залишалися при цьому для допоміжних робіт. Зауважимо, що перевід вузькоколійки на тепловозну тягу відбувся трошки раніше навіть, ніж це відбулося у цьому регіоні для широкої колії. Загальна протяжність колій вузької колії досягла 700 кілометрів. У пасажирських перевезеннях використовувалися пасажирські вагони ПАФАВАК, частину з яких переобладнали навіть у плацкартні з 16 лежачими місцями. А станція Рудниця стала чи не головним комплексом з перевалки вантажів і з вагонів широкої колії на вузьку і навпаки. Але у другій половині 1960-х першою вже розібрали через нерентабельність лінію вузькоколійки від станції Гуменне через Калинівку до Бердичева довжиною приблизно 115 кілометрів. Потім почалася поступова перебудова на широку колію лінії вузькоколійки від Вінниці у бік Гайворона. Таким чином до 1980 року збудували нову фактично ширококолійну лінію Вінниця-Гайворон замість вузькоколійки, і Гайворон став місцем поєднання двох колій – широкої і вузької. Фактично у цьому напрямку без перебудови на широку колію залишилася лише відносно невелика ділянка від Бердичева до Холоневської, від Турбова до Гуменного, не рахуючи коротких промислових ліній.
Потім, після 1980 року, почали здійснювати ще один план перебудови під широку колію і ділянки вузькоколійки від Підгородньої до Гайворона. Це забезпечувало б наявність ще одного залізничного сполучення стандартною колією від Вінниці у напрямку Кропивницького і далі. Ширококолійну залізницю будували паралельно вузькоколійці і починали розбирати останню тільки після здачі в експлуатацію ширококолійного шляху, який будувався одноколійним і неелектрифікованим. До кінця 1991 року були побудовані ділянки Гайворон-Таужня довжиною майже 23 кілометри і Підгородня-Голованівськ. Далі будівництво через економічну кризу припинилося, хоча збудувати залишалося всього близько 29 кілометрів залізничної колії. Це не було зроблено потім за всі роки незалежності України, тому що в Укрзалізниці і досі вважають по добудову цієї лінії економічно недоцільною. І дійсно, рух поїздів широкою колією на цих ділянках між Помічною Підгородньою до Гайворону мінімальний. У 1990 році перед розвалом Радянського Союзу на лінії Гайворон-Підгородня курсували три пари приміських і одна пара вантажно-пасажирських поїздів. На лінії від Рудниці до Гайворону курсувала одна пара приміських і дві пари вантажно-пасажирських поїздів. Потягів. На ділянці Рудниця-Попелюхи-Кам'янка пасажирський рух було представлено однією парою вантажно-пасажирських поїздів, які були навіть відзняті на фотографіях 1974 і 90-го року. Потім у 1997 році взагалі припинилося курсування поїздів від Рудниці далі до Попелюх і Кам'янки. 2001 року скасували приміські поїзди до станції Підгородня. І згодом до 2003 року розібрали ділянку Гайворон-Підгородня. І 1999, як ми вже казали, розібрали і залізницю від Рудниці до Попелюхи і Кам'янки. Більшість колій на станціях, що залишилися, також поступово розібрали. Від колишнього перевантажувального комплексу у Рудниці не залишилося нічого, а сама станція Рудниця зараз завершується тупіками та колійним прикутником для розвороту паровозів. З початку 2000-х років становище вузькоколійки відносно стабілізувалося, без вантажного руху взагалі. Більшість тепловозів і майже всі вантажні вагони здали на металобрухт. Вказаний вище на початку ролику рухомий склад залишився для забезпечення мінімального пасажирського сполучення. На ділянці Гайворон-Рудниця був один щоденний рейс приміського поїзда, другий рейс виконувався три рази на тиждень у складі 2-3 вагонів. Від Гайворона до Голованівська тричі на тиждень курсував вузькоколійний поїзд лише з одним пасажирським вагоном. У січні 2019-го поїзд до Голованівська скасували, оскільки він був майже завжди порожній, а у березні 2020-го припинився і рух і між Гайвороном та Рудницею під час карантину. Згодом, лише завдяки зусиллям любителів залізниць, серед яких слід відзначити Олега Заблудовського, що зараз керує сектором вузькоколійок і ретротехніки Укрзалізниці, та керівництва Гайворонської громади, в тому числі голови громади Романа Волуйка, вдалося восени 2021 року відновити пасажирське сполучення від Гайворона до Рудниці. Спочатку це був один рейс на день, потім поїзди стали ходити двічі на день, крім суботи. Зараз у планах відновлення пасажирського руху вузькою колією до Голованівська, і на цій лінії доцільним є побудова зупинного пункту на перетині з автотрасою М-0 5 Одеса-Київ для зручної пересадки на вузькоколійку для пасажирів автобусів. До цього додалися і регулярні ретро-паровозні фестивалі під назвами «Гудок Фест», «Гайворонський експрес» і «Гайгуде», які проводяться приблизно раз на місяць, починаючи з травня 2021 року. Зазвичай програма включає в себе поїздку ретро-поїздом під паровозною тягою від Гайворона до Бершаті, до якої з серпня 2023 року додали ще й маршрут від Гайворона до Хащуватого у протилежного напрямку. Це супроводжується екскурсією
екскурсіями, ярмарками, концертами, зупинками поїздів для мальовничих фото та пікніками. Саме для цього у Гайворон привезли згадані вище паровози і вагони. Тут у локомотивному депо широкої колії почали постійно базуватися і великі паровози стандартного розміру. Для зручності туристів введені додаткові безпересадкові рейси поїздів до Гайворону з Києва та Львова, присвячені саме датам таких фестивалів. Хоча Гайворону як центру великої громади і залізничному вузлу гостро не вистачає регулярних пасажирських поїздів далекого сполучення, хоча б у вигляді окремих безпересадочних вагонів через Вінницю, до того ж Києва, Львова, Дніпра та Одеси. Ну а поки що ми бачимо у перспективі, що вузькоколійка у Гайвороні залишається працювати. І, як не дивно, головне її майбутнє не лише в забезпеченні звичайного пасажирського місцевого сполучення, а й у збереженні історичної пам'яті, оскільки вона сама по собі залишилася законсервованим у середині минулого століття технічним реліктом. І тому саме у старих паровозах та іншій ретротехніці і є майбутнє цієї вузькоколійки.